Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голосування на сесії Генеральної асамблеї ООН за резолюцію про співробітництво між Організацією Об'єднаних Націй і Радою Європи стало справжньою дипломатичною сенсацією. У резолюції є пункти, які говорять про складну ситуацію у Раді Європи у зв'язку із агресією Російської Федерації проти України, а перед цим проти Грузії, і про виключення Росії з Ради Європи у зв'язку з її агресивними діями, а також про намагання Ради Європи відновити територіальну цілісність країн, які постраждали у зв'язку з цією агресією. І цим пояснюється важливість більш ефективного співробітництва між ООН та Радою Європи. Логічні пункти. Однак за цю резолюцію проголосували Китайська Народна Республіка, Індія, Бразилія. Тобто всі ті країни, які, як правило, або голосували проти, або утримувалися, коли мова йшла про агресію Російської Федерації проти України чи Грузії. Фактично, переважна більшість країн, членів Організації Об'єднаних Націй, підтримала цю резолюцію. Проти голосували тільки сама Росія разом із своїми сателітами – Республікою Білорусь, Сірією, Північною Кореєю, ну і єдиною країною, яка ще може говорити про свій певний суверенітет і підтримує Росію, є Нікарагуа. 18 країн утрималися під час цього голосування. Багато хто намагається зрозуміти наслідки такої сенсації. Те, що Китайська Народна Республіка, Бразилія, Індія, члени БРІКС проголосували проти Росії, ймовірно, є продовженням того дипломатичного перевороту, який пов'язується із розмовою голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та президента України Володимира Зеленського. І із наміром Китаю продемонструвати свою готовність до посередницьких зусиль по закінченню війни Росії проти України. Однак знову нагадаю, що це перший раз, коли Китайська Народна Республіка голосує за резолюцію, у якій Росія однозначно схарактеризована як країна-агресор. Продовження цієї дипломатичної сенсації – це голосування за резолюцію Казахстану і Вірменії. Країн, які є учасниками договору по колективній безпеці і Євразійського економічного союзу. Ці країни також, як правило, утримувалися, коли мова йшла про засудження агресивних дій Російської Федерації. Ну і у продовження цієї дипломатичної сенсації нагадаю, що якраз сьогодні відбувається зустріч міністрів закордонних справ Вірменії і Азербайджану, під час якої обговорюють ситуацію, пов'язану із врегулюванням конфлікту на Кавказі. І зустріч ця відбувається у Сполучених Штатах. Міністри закордонних справ Вірменії і Азербайджану провели не тільки двосторонні перемовини між собою. Кожен з них зустрівся із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. І також пройшла трьохстороння зустріч очільників дипломатичних відомств Сполучених Штатів, Вірменії і Азербайджану. Вважається, що Арарат Мірзоян і Джейхун Байрамов будуть зустрічатися між собою протягом усього тижня, щоб знайти можливість підписання угоди, яка б задовольнила обидві країни, або хоча б вийти на параметри підписання такої угоди. І це також можна вважати дипломатичним переворотом, тому що очільники дипломатичних відомств Вірменії та Азербайджану готові протягом тижня у Сполучених Штатах домовлятися про
припинення конфлікту між цими двома країнами, який продовжується з 90-х років минулого століття. І до підживлення якого доклала свою брудну руку, так-так, терористична держава, країна-агресор, Російська Федерація. І те, що зараз і у Баку, і у Єревані намагаються скористатися американськими посередницькими зусиллями, а не російськими, засвідчує, що на тлі війни Росії проти України Росія стрімко втрачає авторитет на пострадянському просторі. Сполучені Штати, як ми з вами розуміємо, цікавляться не тільки ситуацією, пов'язаною із Вірменією і Азербайджаном. Вони продовжують підтримувати Україну і сподіваються на успіх нашого наступу на позиції російських окупантів. Сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів перемовини із очільником Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Марком Міллі. Говорили насамперед щодо постачання Україні боєприпасів та техніки. Як відомо, останнім часом у медіа говориться про снарядний голод для української армії і про те, що нестача боєприпасів є однією з найбільш вагомих проблем для майбутнього наступу української армії на російські позиції. І тут є досить важливим, щоб Україна отримала необхідну кількість боєприпасів, що зменшило б жертви серед українських військових. Ситуацію на фронті головнокомандувач Збройними силами України у своїй розмові із американським колегою назвав важкою, але контрольованою і нагадав про найзапекліші бої у Бахмуті, Авдіївці та Мар'їнці, де ворог намагається зосереджувати свої зусилля на веденні наступальних дій, щоб зробити все можливе для захоплення цих міст і виконання задачі, яка була поставлена Володимиром Путіним ще минулого року. Вихід на адміністративні кордони Донеччини. Як бачимо, нічого з цього російським агресорам не вдається зробити. І таким чином Сполучені Штати мають намір і надалі допомагати нашим воїнам, щоб їхня оперативна діяльність на Донеччині завадила б зусиллям росіян і разом із тим, щоб українська армія могла здійснити наступ на інших ділянках російсько-українського фронту. Ну і якщо продовжити тему зусиль Сполучених Штатів, треба сьогодні згадати про нову угоду між Фінляндією і Сполученими Штатами. Це угода про оборонну співпрацю, про яку сьогодні повідомляє престижна фінляндська газета «Helsingin Sanomat». Ця газета підкреслює, що головним пунктом угоди про оборонну співпрацю буде можливість перебування на фінській території військовослужбовців Сполучених Штатів Америки, військової техніки, проведення спільних військових навчань. Американські збройні сили зможуть безперешкодно використовувати територію Фінляндії та її воєнні бази для своїх навчань і зберігання матеріальних засобів. Ця угода, як підкреслюють у Гельсінки, доповнить членство Фінляндії у НАТО. Угода дозволяє розгортання військ, перебування в країні, попереднє зберігання військового обладнання і можливі інвестиції в інфраструктуру за рахунок коштів, яких надаються Конгресом Сполучених Штатів Міністерству оборони Сполучених Штатів Америки. Таким чином ми можемо знову передати наше вітання Володимиру Путіну. Коли він розпочинав війну проти України, він підкреслив, що хотів би усунути небезпеки для Росії, щоб НАТО не прийшло на російський кордон. А насправді НАТО не просто прийшло на російський кордон. Створюється можливість збільшення американської воєнної присутності безпосередньо біля кордонів Російської Федерації. І те, що відбувається зараз на фронті з Україною, ніяк не змінить цього сумного факту для Росії. І
є прямим наслідком агресивних дій Москви проти нашої держави. Адже треба нагадати, що поки Путін не розпочав це безумство, підтримуване, до речі, більшістю його співвітчизників, у Гельсінки навіть і не думали про вступ до НАТО і тим більше про розміщення американських баз, ну, принаймні для використання фінських баз американськими військовими. Так що це також ще один ляпас Російської Федерації. Китай, Індія, Бразилія, Казахстан, Вірменія, ну і Фінляндія. Так мовити, для повноти картини. Дебіли, як точно каже про своїх співвітчизників очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розповсюджувати ці проекти і продовжувати їх. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!